Комфортне лише у квадратних метрах помешкання. Так, на вулиці Євгена Коновальця, 2, замалуватися можна не тільки 9-поверхівкою, а й прибудинковою територією. Яскравий дитячий майданчик із огородженням, незвичної форми та дизайну, лавки для відпочинку викликають подив. Оригінальні урни та попільнички, унікальні світильники. Любителі ж активного відпочинку можуть вивільнити свою енергію на спортивному майданчику або ж футбольному мініполі, які знаходяться зовсім поруч із будинком. І весь цей маленький казковий світ створювала власними руками команда «Смартбау». Втілення цього проекту потребувало немалих фінансових зусиль, але ми не зосереджувалися на економії. Ми намагалися створити комплексний завершений проект з сучасними архітектурними рішеннями, з функціональною прибудинковою інфраструктурою. Такий затишний та неординарний куточок у Рівному наразі єдиний. Однак Олександр Гусарук зазначає, що його креативна команда вже працює над створенням наступного, не менш оригінального проекту, оскільки «Смартбау» прагне розумного будівництва від ідеї до втілення проекту в життя. В Рівному, на жаль, не кипить робота на будівельних майданчиках, але нас дуже, дуже гаряче в нашій творчій студії. Там кипить робота над створенням нових проєктів, над пошуком нових цікавих архітектурних рішень. І дуже швидко ми порадуємо рівнян нашими новими проєктами. Однак про будівництво у нашому місті ми заговорили неспроста, адже вже незабаром, а саме 14 серпня, усі причетні до будівельної сфери будуть святкувати своє професійне свято. І Олександр Гусарук також приєднується до вітань. Переддень професійного свята Дня будівельника я щиро хочу привітати в першу чергу свій улюблений колектив з професійним святом, а також колег-будівельників, побажати нам натхнення і втілення задумів.